Казахській державі не було єднання. Її теж поглинула Польща і Росія. На початку ХХ століття, коли вперше в новітній історії був історичний шанс побудувати незалежну державу, теж не вистачило єднання. І вже інші орди, большевіцькі, прийшли, на довгі 70 років на цю землю. І ось наступив 91-й. І незалежність, яка дісталась нам, просто дісталася. Одного часу ми пишалися, що у нас не було крові, як в Прибалтиці. У нас не було війни, як на Кавказі. Ми 23 роки жили, як незалежна держава. 23 роки керманичі розповідали нам про многовекторність, про те, що навколо одні друзі, про те, що треба терміново позбутися стратегічної авіації, ракет і ще багато чого, щоб край знадобилося в 2014 році. Україна, поплач не дав, нікому ще свободу.